Тут вони народилися та виросли. У Малокотеринівці відкрили алею пам'яті загиблим військовослужбовцям. На алеї і портрет Тараса Саржина. Коли розпочалася повномасштабна війна, 32-річний чоловік був у Польщі. Дізнавшись про вторгнення, одразу повернувся до України, розповідає його дружина Марина. Він каже, я йду воювати, я сам піду. Каже, завтра відвезеш мене в військкомат. Він приїхав в четвер, я кажу, ні, давай не завтра, кажу, давай хоча б вихідні вдома побудь. І він побув вдома, і в понеділок, 7 березня, я сама відвезла його в військкомат. Він був патріотом, щирим патріотом нашої України. Він дуже любив своє селище, дуже любив свій народ, дуже любив свою страну. Тільки за цього він повернувся, він вірив в перемогу до останнього. Тарас вже мав військовий досвід, розповідає дружина. Воював у 2014 році у зоні АТО. З 2022-го служив в окремій президентській бригаді імені гетьмана Богдана Хмельницького. Проходив навчання та підготовку з бійцями НАТО у Великобританії. Після повернення став командиром взводу на Донецькому напрямку та мав отримати підвищення, каже Марина. Тому що він дійсно дуже відповідальний, дуже гарний, він це своїх хлопців завжди, він йде з ними, йде біля них і захищає і їх, і себе. Тарас загинув 17 серпня під час виконання бойового завдання в районі Волновахи. Вони почали просуватися до противника і окопуватися. В результаті артилерійського обстрілу уламком снаряду в шиї він загинув. Дякую хлопцям, побратимам. Витягли, питалися, намагалися його врятувати, але вже було пізно. Загинув миттєво. У нас були дуже великі плани на майбутнє. Ми хотіли подорожувати, зістаритись разом і бути такими крутими бабою і дідом. Але тепер його немає, я тепер не знаю, як воно далі буде. Староста Малокатеринського старостинського округу Людмила Волик каже, загалом встановлено 12 портретів військових. Вшанувати їхню пам'ять прийшли близько 300 людей, серед яких рідні, друзі та односельці. Ми зробили, щоб їм було затишно на цьому місці, щоб їх всіх бачили і віддавали їм повсякчас данину поваги за те, що ми маємо право жити. Ганна Давидова, Максим Савчук, Суспільне, новини Запоріжжя.